Оушен Плазу передадуть державі. З відповідним позовом про націоналізацію торговельно-розважального центру звернулися юристи Міністерства юстиції у Вищий антикорупційний суд. І це логічно, бо Оушен Плаза – це частина активів російського бізнесмена та близького друга володаря Кремля Аркадія Ротенберга. Тож сподіваємося, що врешті-решт це майно стане власністю України. Все, що російське, мусить бути стати українським. Закривати не потрібно, тому що в дуже удобному місці зосередоточені нормальні магазини, кафешки. Тобто, якщо ми закроємо, що тут буде? Пусто, пустирі. Тобто, мабуть, націоналізувати, я так думаю. Та такою ж видобкою. Мені здається, повинні приватні підприємці, частний приватний бізнес, він розвиває, тому що є конкуренція. Коли йде націоналізація, напевне, це все в руках однієї інституції держави. І мені здається, що, не знаю, якщо держава запропонує якусь програму, де можна буде зрозуміти, що буде якийсь рост і розвиток частного приватного бізнесу, я думаю, що буде класно. Історія показує, що націоналізація – це завжди плохо для підприємства. Я согласна з тим, що завжди це ударяє по підприємству. Но связи с Россией, конечно, хотелось бы оборвать. Если действительно это связано с Россией, то если возможно, чтобы его национализировали, передали, так сказать, в хорошие руки, и он продолжал работать, это был бы идеальный вариант. Торговельный центр непоганий. Я бы хотела, чтобы он был. Націоналізувати його потрібно, да. Якщо є російські корні, то я думаю, що потрібно це зробити. Я вважаю, що все, що належить російській російській імперії, да, то потрібно все націоналізувати. Навіть їхню історію, яку вони самі собі написали.